Ваш повсякденний побут, а яка врізається в ваш трансцендентальний образ аперцепційного буття. У звичні речі увійшли подібні дефініції, такі як «Ми створимо інвестиційний майданчик в кожному сараї нашого ОТГ». «Ми створимо не один, а 5 європейських екологічно чистих сміттєпереробних заводів». Як тільки я стану головою заводського, ми оголосимо війну токарям, введемо в ліс обмежений контингент заводських військ і визбираємо там усі грибочки. Зробимо нашу ОТГ неймовірно величною і потужною, щоб вона простягалася від Сум аж до Пізників. Від Карпат і до Білогорілки. Від Криму по самі Юсківці. За усім цим бунтючним, пихатим мотлохом немає ні краплини правди, ні краплини щирості. Ви дивитесь на весь цей бігмордний мотлох, створений професійним іміджмейкером, і обираєте не людину, яка буде на вас працювати, а уявний образ, створений тим, хто заплатив за нього гроші. То що б вам не обіцяли? Що б вам не говорили, цікавтесь, запитуйте, не будьте байдужими. Пам'ятайте, що ми обираємо не політику, ми обираємо наше майбутнє. Тож оберемо його з розумом.